Розпустила Юля коси. Нову зачіску лідерки Батьківщини сьогодні обговорюють більше, аніж можливу відставку Арсенія Яценюка. Фото з новим іміджем Юлії Володимирівни в Фейсбуці лайкнули тисячі користувачів. З чим пов'язана така різка зміна іміджу і який прихований зміст у зачісці Тимошенко? Дивимось. Хто б міг подумати, але сьогодні в парламентських кулуарах справжня топ-тема – зовсім не відставка діючого уряду, а новий образ Юлії Тимошенко. Що це означає? Який прихований зміст у цій зачісті? Її навіть не одразу впізнали. Ось така вона сьогодні прийшла на запекле засідання Ради. Та чи це випадково? Зазвичай Юлія Володимирівна змінює свій лук лише в особливі дні. Ось дивіться, початок 2000-х. Скромна шатенка йде в політику і стає білявою леді. Ніби кажучи, ось дивіться, я біла і пухнаста, а коса віночком стає трендом. Травень 2014-го. Тимошенко балотується в президенти України. Тоді на виборах вона вигуляла свою нову зачіску і шокувала всіх. Але її бабету у стилі 60-х ніхто не оцінив. І на виборах вона програла. А ось вона з локонами та кучерями на весіллі власної доньки. І от сьогодні знову розпустила Юля коси. До речі, виглядати стала на кілька років молодшою. Це як виражений контраст між колишньою прем'єркою і нині діючим, але хитаючимся прем'єром. Я вже 5 хвилин. Може, це останній виступ. Послухайте. Політологи, гадаючи на косі, вважають, що це знак. Почекаємо, що він означає. Але одне точно зрозуміло. Хто-хто, а Юлія Тимошенко – справжній профі піару. Точно знає, чим привернути увагу до себе.